Чи потрібна сьогодні дошкільнятам підготовка до навчального процесу та якою вона повинна бути? В чому переваги та недоліки приватних курсів, а також яку роль у житті дитини відіграють покарання і чи потрібні вони взагалі? Про все це дізнаєтеся просто зараз з програми «Моя сім'я». Усі етапи життя дитини важливі, однак чи не найвідповідальнішим є дошкільний вік? Де віднайти у собі сили, щоб спокійно і методично вчити сина чи доньку складати із літер слова, потім речення, розв'язувати задачі та освоювати правопис? Чи можна піти простішим шляхом і віддати дитину на дошкільну підготовку фахівців? Існують різноманітні форми такої підготовки і безпосередньо при майбутній школі, і в приватних центрах. До одного з них – Центру дитячого розвитку «Городок» і завітала наша знімальна група. Інна Дуплі каже, що віддала сина сюди, аби він здобував нові знання та вчився жити в колективі. Нам уже 4 роки, і я вважаю, що діти повинні розвиватися, так як ми в садочок не ходили. Тому ми вирішили піти на ці курси. Тут є розвиток. Ми ходимо сюди перед Новим роком. Ми прийшли, я вже бачу результати. У мене дитина почала, знає алфавіт. На цих курсах мій хлопчик став більш таким стриманішим, бачу розвиток в письмі, і він став більш таким покладістішим. Галина Холоділіна привела на заняття онука. Вона переконана, що тут він якнайкраще зможе розвинути свої творчі здібності. Відвідуємо заняття зовсім небагато. Недавно ми почали ходити. Почула від знайомих, що з'явився такий центр розвитку творчості, і вирішили сюди привезти. Я свого внука вирішила. Тут Назар відвідує хореографію. Йому подобається. Він любить музику, любить танцювати, тому ми вирішили відвідувати такі курси. А також творча майстерня. Тут виготовляє він аплікації, ліплять із пластиліну. Це дитині подобається. Дитина працює з ножицями, навчається різати, ліпити з пластиліну. Можливо, вдома ми теж займаємося такими видами творчої діяльності, але тут вже під керівництвом умілих спеціалістів все це проходить в досить цікавій формі, йому подобається. Спілкування з дітками, з однолітками – це теж приносить велику користь для дитини. Тому ми і далі плануємо відвідувати ці курси. Чим же тут займаються? Про це якнайкраще розповість керівник центру розвитку. Дітки займаються, починають вони вивчати початкові ази букв, початкові ази цифри, логічні завдання такі, доступні відповідно віку. Групи формуються від 3 до 4 років вікова група, з 4 до 5 і з 5 до 6, якщо дітки встигають трошечки краще, але меншого віку ми їх намагаємося переводити в старшу групу, щоб вони більше отримали знання, якісніші. Тому заняття відбувається в декілька етапів і розділене так, щоб дітки не втомлювалися. Починають вони зазвичай з того, що повторюють домашнє завдання, яке задається, а потім починають повторювати матеріал попереднього уроку і, відповідно, якісь вже нові знання здобувають на уроці. Роблять зарядки, фізичні вправи, такі нескладні для того, щоб дитина не втомлювалася і концентрація її була більш така. Заняття цікаві, яскраві посібники використовуємо, зошити для того, щоб дитинці було легше вивчати матеріал. Вчителі використовують різні способи для того, щоб дітям було цікаво. Це і віршики, і пісеньки, і всякі лічилки додаємо до звичайного уроку, який повинен бути взагалі, тому що програма все-таки міністерством затверджена певна, які є вимоги для дознання дитини. Зараз в школах є тести, які повинні дітки пройти для того, щоб потрапити в початкову школу. Тому намагаємося дотримуватися певних програм, але використовуємо методики сучасні. Крім опанування навчального матеріалу, тут розвивають творчі здібності дітей, діє міні-садочок. В центрі дуже багато є різних видів діяльності, якими б могли дітки займатися. Це і творча майстерня, на якій вони використовують абсолютно всі матеріали доступні. Це і палички ватні, і спонжики, і ниточки, і папір, і клей, все, що доступно, і
крупи всілякі різні, дітки різного віку від 2 років займаються і дітки вже такого достатньо середнього віку, це 10 років, 11, то вже більш складніше роблять якісь аплікації. І так само є у нас хореографія сучасна для діток від 3 років до 10. Хореографія сучасна в нас направлена більше на розвиток фізичної дитини, на правильну поставу. Але заняття цікаві, веселі. Для маленьких діток вони трошечки легші, тому що дитинка ще в силу свого фізичного розвитку не дуже може сприймати складні якісь навантаження, але все ж таки викладачі намагаються діток навчати для того, щоб дитина відчувала і ритм, і музику. До речі, на справжнє свято тут перетворюються дні народження та календарні свята. Святкуємо дні народження в діток, які вже займаються, тому це завжди невеличке свято, а є більші свята, які ми організовуємо і виїзні в кафе, і десь по бажанню замовників відповідно. І тут в центрі дітки також проводять свій час, ну, і організовуємо відповідно такі свята, присвячені там 8 березня, Новому року був у нас свято, планується до 8 березня, дітки готуються, буде програма, батьки зможуть подивитися, чим дітки займаються на уроці, урок буде такого відкритого плану, буде достатньо цікаво і для батьків, і для дітей. Малеча по-своєму розуміє те, чим вона займається в центрі. Уроки. А що саме ти тут робиш? Букви учу. Ти вже знаєш всі чи ще ні, не всі? Ні, ще не всі. А скільки ти половинку? Скільки приблизно ти знаєш букв? 7. 7 букв знаєш? Да. А циферки знаєш? Ні. А що ще ти тут робиш, розкажи? І ще тут воно погуляю. Танцюєш чи ні? Ні. Тільки отам куки, ще ні кука, ажа. Отам танцюю. А малюєш, аплікацію робиш? Ну, малюю і аплікацію роблю. А там є твої малюночки на стіні, ми бачили, розміщені? Ні, чи я забрав їх додому, чи не чи. Додому? А кому ти їх показував? Родичам. А що вони сказали? Красиво. Буває, що букварик там. Ти вмієш читати? Угу. А можеш зараз розгорнути якесь слово, там, де великі букви, прочитати нам? Можу. Навіть 2 сторінки. Давай ми так зробимо. Відкриємо буквар, де тут у нас великі слова. Красиво щось знайдемо зараз. Що тут велико? Ось. Ні, мама це слово. Давай ось це речення прочитаємо. Отут? Ні, внизу дивись, отут написано, так. Да. Ми. А тепер давай так, тільки голосно, буде тихенько дуже. У-ма-ми. Ми. Добре. А що ти ще тут робиш? Розкажи, будь ласка. Можливо, ти ще танцюєш, малюєш, які ще заняття? Танцюю я тільки отам. На аплікації тут ще не робив. А танцюєш ти сам чи з дівчинкою? Розкажи нам про танці. Ну, буває, ну сам танцюю, буває таке. Це наклейки, якщо гарно зробила. А ну багато в тебе цих наклейок є, дивись. Ну, трохи є, так? Да? Так. А що ж ти ще в цих зошитах пишеш? Розкажи нам, дивись, тут у нас була математика, так, да, я так розумію? А це що? Це теж так я пишу. Тільки хомяк мені заважає, я його одразу відставляю. Він ото колесо тарабане, я його відставлюю. А де він, вдома живе? Так, да, вдома, в клітечці. А домашні завдання задають тобі, да, писати? Сама пишеш чи з мамою? Сама. Що? Еліком є мене усього. А ще хто є? У мене є ще фокс, лишиця. І в мене мишка Мауш. Ладніт. Беа. Кіт. Кет. Док. Собака.
Лев, лайон, мавпа, манки. Мене ще гечхок, чижачок, оче гуш, оче горчиня, оче білочка, шквил. Тобі англійська мова подобається? Так. А ти, в тебе зошитки от лежать, ти там щось пишеш у них? Так, да, пишу. А в якому ти пишеш? В цьому чи ні? І в чому, і в інших. Некоторих я навіть цифри пишу. Цифри пишеш? Угу. Ось тут, мабуть, пишеш, так? Да? Ось тут видно. Угу. Тут я пишу. Як буде англійською мовою лисиця? Фок. Фокс. Добре, вовк. Вулф. Вулф називайте англійською. Вулф. Вулф. Як буде ведмідь? Бер. Бер. А зайчик? Хер. Добре. Як буде у нас свинка? Пік. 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 Добре. Як буде собачка? Дог. Дог. Як буде у нас курка? Ку. Хер. Умнічка, Емілія. Розвитком своїх дітей безумовно потрібно займатися, готуватися до школи, відвідувати відповідні курси. Однак мені здається, що насамперед цим повинні займатися батьки. І якби часом було нелегко після робочого дня, але все-таки знаходити час і спілкуватися з своєю дитиною, радіти разом першому написаному слову, першій прочитаній літері, першому «молодець», що написала вчителька. Покарання дітей здавна було неоднозначним. Тут суспільство ніби розділилося на два табори. Одні вважають покарання дітей неприпустимим, а інші говорять про те, що без нього не обійтися. На чиєму ж боці правда? Це ми спробуємо з'ясувати у рубриці «Психологічні поради». Отже, пане Віталію, добрий день. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як психолога, покарання потрібні чи не потрібні? Перед этим вопросом я хотел бы сделать маленькую ремарку. Покарание имеет определенный смысл в том плане воспитания человека для чего-то. А это все равно идет инструмент воздействия на личность. Я бы сказал, надо ответить первоначально на первый вопрос. Это воспитание человека, что мы хотим воспитать, какими методами воспитать. И методы, в принципе, всегда делятся на два лагеря, да, это добрые, ну, условно, да, и не совсем, как бы, добрые. И, в принципе, если отвечая на этот вопрос, то можно сказать, что главное в человеке и вообще воспитание другого человека – это два основных принципа. Это любовь и знание. И вся психология зиждется на том, что я тебя люблю и могу передавать определенные знания, и я передаю тебе определенную информацию, смысловую. При этом как это происходит, это могут быть различные методы. Наказание может быть различное. Не обязательно это может быть физическое наказание, это может быть эмоциональное наказание. Это может быть наказание лишением чего-то, это может быть наказание для чего-то, может наказание во имя чего-то. Это все различные виды наказания. Здавна в українських родинах існувала чітка система покарань і доволі сувора дисципліна. Між тим, за кордоном ми бачимо іншу тенденцію в тому, що діти, яких батьки покарали, навіть можуть подавати на них позов до суду. Чи існує на сьогодні в наших українських родинах золота середина? Якщо взяти культуральний аспект, да, ну, как в нашей культуре это принято. Тут все связано еще с некоторыми другими отправными точками, на которые, как бы, какие задачи мы решаем в процессе, например, наказания. Если это, например, дисциплина,
то это обозначение порядков, это обозначение своей территории, обозначение каких-то своих интересов, это обозначение своих внешней границ, внутренних границ. И при этом, может быть, традиционное, да, если мы отвечаем на этот вопрос, как было в традиционной украинской семье, то там была определенная ритуализация. И, в принципе, при ритуализации оно упрощается, то есть не создаются определенные конфликты, которые, например, решаются. Наказание – это уже такая окончательная форма, например, реализации, например, какого-то конфликта. То есть мы наказываем ради чего-то. Надо прежде всего понять, для чего мы это делаем. Например, если это установление порядка, да, то это, может быть и правомочно. В различных культурах есть различное наказание. Если уже больше, более детально рассмотреть. Например, у европейцев это одно наказание, у восточного мира это другое наказание. Тут важно, кто наказывает. Роли, какие играют при этом, мера воздействия на другого человека. Надо помнить, что все равно наказание – это обратная сторона любви. Чи бывает так, что батьки карают детей зопалу? Бывает, конечно, бывает, потому что не всегда мы сами понимаем, что происходит в нашей семье. Мы, может быть, переносим, свои какие-то взаимоотношения на ребенка. Может быть, мы решаем через ребенка какие-то проблемы. Для того, чтобы было меньше этой нагрузки на другого человека, надо точно осознавать, что же сейчас происходит, что я делаю. Ответили на себя вопрос, что я делаю, что я от этого получу. То есть родитель, прежде всего, должен осознавать самого себя. То есть в процессе этого, что я сейчас делаю. Если он ответит себе на этот вопрос, если он подойдет, например, к воспитанию ребенка, увидит мир его глазами, поймет, что, может быть, наказание, оно сейчас неправомочно, или ввиду возраста он сейчас может не понять этого, то, может быть, он изменит это, меру просто воздействия. Потому что не всегда так, как мы решаем, стандартными методами наказания, оно приводит к какому-то эффективному решению. В багатьох родинах відбувається ніби своєрідна гра в доброго і злого поліцейського, де батьки грають певні ролі. На вашу думку, чи правильно таке виховання? Я би сказав, що ролі, які задіюють плохий, хороший, це все условно. Но, в принципе, вы не думаете, что ребенок совершенно не понимает, в какую он игру играет. Можно сказать, что ребенок наиболее естественный человек, может быть, даже в семье, а может быть, на самом деле, самым большим манипулятором. Начиная играть роль, вы уже прикиньте, как может быть даже ребенок вас обыграет. Если вы не подкрепляете его эмоционально какими-то позитивными стимулами, он может запомнить это на всю оставшуюся жизнь. Это во-первых. Во-вторых, это может быть отложиться у него как форму, как набор каких-то ролей для дальнейшей манипуляции. То есть фактически, на сегодняшний момент вы можете выиграть у него, но ребенок, не знающий и не подкрепленный ни финансовыми стимулами, если он маленький, ни другими рычагами взаимодействия, он все равно, его психика будет защищаться, и он все равно будет думать, как в дальнейшем просто вас переиграть. Для чего создаются эти игры, это тоже можно понять. Может быть, для того, чтобы сохранить, например, семью, если мама с папой, например, ссорятся, а ребенок как медиатор. Но вы даете эмоциональную нагрузку, например, ребенка, который еще не может с этим, например, справиться. Или перетягивание любви между родителями, тоже такое может быть. То есть неосознанно родители имеют большую ответственность на каком-то данном периоде воспитания, поэтому они должны осознавать, что сейчас происходит. Ребенок тоже имеет свои игры и тоже наказывает родителей. То есть, и его наказания, они еще более болезненны для родителей. То есть это может быть эмоциональная отстраненность у ребенка. «Ах, если вы мне сделали так, я вам сделаю так». Я не приду, я буду плакать. Ведь если начинает ребенок плакать, все возле него собираются. И это он уже начинает вами взаимодействовать. Я бы больше советовал, чтобы мы больше любили друг друга и относились друг к другу взаимопонимательно.
При этом, если есть такая, например, безусловная любовь, то все конфликты, они могут решаться даже без участия слов. Может быть, взглядом, может быть, например, просто похлопыванием по плечу, может быть, личным примером, может быть, какой-то подсказкой, может быть, метафорой. Если мы войдем в состояние ребенка, и если посмотрим на мир его глазами, и посмотрим, как ему в этом помочь, я уверен, что у нас, у каждого человека есть тот мудрый ресурс, тот мудрый подсказчик, который подскажет, как наиболее эффективно это сделать. Ще існує теза про те, що дівчаток і хлопчиків потрібно виховувати по-різному. І хлопчиків більш суворіше і з дотриманням дисципліни. Чи так це? Дійсно, є різні гендерні виховання. Ну, як такових особо глобальних різнищів нету. Ну, якщо взяти, звісно, дійсно виховання жінки, виховання мужчини, то вони направлені все одно на взаимодополнение, и каждый мужчина и каждая женщина хотели относиться так, как бы относились к нему с любовью, с пониманием. А вопрос воспитания, это воспитание может быть одним, например, а в семье, например, где, например, многодетные семьи, все вырастают по-разному. То есть, ну, ты можешь посеять все, но что зайдет? Зайдет, да? Мы можем корректировать это воспитание, мы можем ввиду того, что мы хотим вырасти, да, например, то надо посмотреть, какие в нем уже есть такие задатки, которые мы при должном воспитании семьи, бабушек, дедушек, там, различных секций, организаций, мамы, папы, мы просто поднимаем этот класс. А у нас же часто воспитание, оно идет таким образом, что мы формируем какой-то образ, да, а может быть, этот образ совершенно не подходит тому человеку, ввиду того, что он просто уже как бы рожден со своим потенциалом. Наскільки покарання в дитинстві накладають відбиток на людину вже в дорослому житті? Безслідно, ну, не пропадает, если как бы оно уже попало в человека. У человека есть первое, ну, как бы, как во всякого организма, есть защитные функции. В чем защита? В том, что человек может нейтрализировать, например, негативные угрозы путем забывания. То есть он говорит, я не помню. Я не помню, потому что как бы, или это для меня не важно на самом деле. Или присоединение, например, к агрессии, и правильно, что меня наказывали, да? Эти семена, они где-то есть. И есть большая возможность, вероятность того, что потом захочется их снова где-то проиграть. Ну, например, в своей семье, да, например. Это может вспыхнуть просто как какой-то, знаете, безусловный акт. Вот мы потом удивляемся, а почему он так поступил? А где это произошло? А где он этому научился? И очень часто вроде бы на уровне сознания говорится, нет, я, ну, против, например, там, какой-то агрессии, наказания, но это уже было в нем. И потом оно где-то выстреливает, где-то оно срабатывает. Тем более очень много потом таких случаев у нас у психологов. Например, когда мы беседуем с клиентом, он говорит, я, ну, не могу раскрыться, например, мужчина, женщина, я не могу раскрыться, я не доверяю. То есть формируется определенное какое-то, может быть, сформировано недоверие. Не обязательно оно может быть сформировано, но, в принципе, там, где было мало любви, а может быть сформировано недоверие там, мужчинам, женщинам, обществу, может быть, тайные там, фобии, комплексы, недотрагивания, боязни, что другой человек, например, зайдет со спины, погладит волосы, дотронется, может быть, реакции на какие-то слова определенные. Но это все глубоко индивидуально, в зависимости от того, что человек воспринял, что он считает как бы для себя какой-то угрозой. Например, одному человеку можно сказать, что там, ты вот такой-то, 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 и он пропустит это мимо ушей, для другого уже какое-то слово, фраза будет обидная. То есть ничего бесследно не пропустить. Да, для другого, например, человека, может быть, просто человек отошел, это уже для него какая-то угроза, опасность. А может быть, для человека опасность, это много людей собираются. То есть, ну, у нас все равно есть определенные страхи. Просто мы их интеллектуализируем в процессе, например, наказания, или нет.
И мы должны помнить, что страхи, они могут быть. Это как уже последствия того феномена, например, наказания. А щодо покарань, то кожна родина сама обирає, чи потрібні вони, і шукає свою золоту середину. І тоді усе в нас в родинах буде добре, там оселиться мир, злагода та спокій. А ми побачимося за тиждень на телеканалі «Рось».